дрочілля. У нього мікрофон не буде сьогодні включатися. Він просто буде... Просто послухай. От бачите, він вже сказав першу фразу. Ні, ми так не домовлялися, ми всі. Ні, от, наприклад, концерти нормально в ефірі? Да, нормально. Так, але дивіться, у нас, по-перше, немає такого... У нас звукового обладнання немає, ми можемо грати лише в акустиці, не більше 4 інструментів, але якщо... Наприклад, труба, от вона голосна, її треба тоді всіх визвучити. Тоді... На такі музичні програми, на спеціальні, от там стерильні, я пам'ятаю, досвід, щоб вони прямо для програми з музичним, там, програми з Марією Бурмакою. Блін, таке враження, що Юля стоїть, об мене облокотилася на плечі, бачиш? Так, вперлась, да. Знаєш, так, зараз покажу. Да, так. То там наймали на кожен запис кожної програми, наймали, да, некомфортно, великий, да? Апарат музичний, окремих звукорежисерів, як для концерту, як для сцени, да? Там був підсилювач, ці всі комбіки. Ми, звісно, собі такого і не потягнемо, і нам це не треба, і в нас немає ні місця, нічого. Але такі акустичні квартирники, я думаю, що ми будемо робити. Ні, це обов'язково треба. Наприклад, є купа музикантів, крутих, ну якісь типу такі локал-бенди, які реально лабають дуже якісну музику, тому що зараз вже не треба там мега-великої студії, зараз ти з сучасною технікою можеш там грати просто в рамках там свого лептопа, вже щось дуже-дуже сучасне і дуже-дуже електронне, дуже-дуже концептуальне, і знайти своїх слухачів. Наприклад, я пам'ятаю, там деякі там до нас приходили Anius і Bay Soul, це ці литовські музиканти, які грають таку дуже електрик соул. Я впевнений, що нас половина аудиторії думали, навіщо, типу, чуваки. А з іншого боку, були інші люди, які казали, типу, єй, то від цього пре. Саш, що ти так дивишся? Вибачте, зараз просто прийшла дівчинка, лінійний продюсер, і вона на тебе так дивиться, ніби ви дуже давно знайомі. Йди до нас, просто заявись. Це вона дивилась наші стріми, а потім я не пам'ятаю, ти попала на канал по плату. Да. 3:30 ночі. Я не розумію, чому ці люди тут сидять, чому вони не йдуть додому. Окей, я пообіцяв, що я до 10-ї ранку. Дивись, ми от з одним чуваком, який тепер має сумнівну репутацію, тому його прізвище тобі деякий час називати не буду, але потім розкажу. Ну він там, типу, запалився в дуже нечесній штуці в Одесі. От. Я думаю, ти здогадався, якщо теж за Фейсбуком, за цим. Так от. А, я знаю, круто, знаю. Да. От ми з ним ввечері, ну, просто зустрілися, типу, такі щось пішли, там, побродили навколо офісу і зайшли, завалились до нас в офіс, там, десь пів на 12 чи 12 ночі. Він такий каже, що за, типу, що за фігня, типу, чому у вас всі на роботі, у вас закінчився ефір, а всі такі, типу, тусять, тут ніхто додому не йде. Так, громадська така робота, з якої... А тільки дівчині мені не кажіть, вона думає, що я працюю. Да, громадський такий... Я знаю Круса, і знаю тебе, ми з тобою пересікалися колись. Вообще, чуєш, ти всіх двох друзів чи що? Я не знаю, я в обличчя, я його десь бачив, а давай його бачив, я не пам'ятаю. Давай затвітим, типа зараз на громадському... Парад моїх друзів. Да. І на громадському я колись... Чок, а звідки тебе знаю, скажи? В авіаційному ми зустрічалися з тобою. От! І на ефірі ми були, Олександр. А ти з Чикаго? О, стоп! А це ти з Резніком приходив, так? Да? Так, я до вас. Вони криті чуваки, насправді. Вони знімали такий ролічок з дівчинками в вишиванках. Як він в Чикаго опинився? Ти з Чикаго реально? А з Чикаго я перебрався недавно, така в мене вийшла ситуація, що я так спонтанно вирішив залишитись, поїхав студентом, от попробую трошки себе тут рік в Чикаго, не вийшло, от вернуся до вас на громадське, прийду відоси, буду вам робити. А ну розверни на кухню, покажи, де ти сидиш, покажи, чи то кухня чикагська, чи українська. А хто з тобою там сидить поруч? Я бачив, там ще хтось сидить. А я зараз покажу вам, дивіться, це моя кухня, ми в Америці, от мій друг. Ні, а, да, схоже. А як його звуть? Його звуть Стас. Я боявся, що його звуть Василь. Що за цікаво? Вася, Стас, що за цікаво? Ні, чуваки, ми дуже круті. Ну, тут насправді в Чикаго дуже велика діаспора. Я приїхав, тут люди, блін, набагато більше патріоти, ніж в Україні. Не знаю, чи це трушно, чи не трушно, але тут всі жорсткі патріоти. От тут українці зразу на дорозі видно, якщо на машині. Зразу вся машина в прапорах, в тризубах. Єдинственний. А хто такий Антон? Антон? Да, я не знаю, пишуть просто в чаті Антона поверніть. Антона Ємельянова. А, Антона Ємельянова, ми задовбали всіх просто. Але
але зараз, от, а чого ми Сашу представили вам, і вам, Вася, і глядачам Сашу Маслову, яка пробігла тут, да? Тому що вона взагалі дуже радіє, вона тішиться, бо вона дивилась громадські, що до того, як тут працювати, от саме в такому форматі, коли був трошки балаган, нас дивилось хай менше людей, до речі, більше, але... Ні, ну чувак, Майдан був. Так, да. Ну, понятно, що Майдан був, але це ж, ну, не тому ж, знаєш, Майдан. А можна, поясни, будь ласка, а що роблять ці 2000 людей, які зараз нас дивляться в онлайні? Я просто не розумію. Якраз дивляться Чикаго від вас, Америка дивиться. Вона зараз якраз вечір такий, ну, типу, перед роботою, там, після роботи люди поприходили. Прайм-тайм. Да круто. Короче, знаєш, можна було впарити цей час якимось політикам під політичну рекламу. Да, з консервативної партії. З консервативської. Консерваторська, да. Я закінчив МЖ. Я закінчив міжнародну журналістику разом з Гуменюк, алло. Що? Можна робити. Короче, якщо ви дивитесь нас і ви в Україні, і у вас є Skype, подзвоніть нас. Тому що... Будь ласка, хоч хтось один з України. Янки go home. П'ятішка. Та хорош ми. Ну дай п'ятішечку, будь ласка. Добре, Вася, Стас, насправді чикагці. Що кажеш нам, Кирюха? Прощаємося, да? Давайте. Прощаємося, все пока. Да, дякую, пока, Вася, радий тебе. Я згадав, коли ти був, все. От, чуваки зняли відео, там ми одягли дівчат красивих у вишиванки. І ми крутили красивих дівчат у вишиванках близько місяця тут. Це під час Майдану було. Що? Когось з України, будь ласка. Якщо написано Бангкок, будь ласка, ні. Наступного разу. Саша стала закрана. З України, тільки хтось з України, давайте, будь ласка. Давайте без скайпа, давайте понизимо градус нашого. А він уже когось включає. Не будемо бла-бла-бла тараторить. Давайте, так, сьогодні день виборів був. Ти голосував? Ні. Оп, ти стоп, ми з тобою в черзі дарма простояли, ми з ним стояли в черзі, скільки, годину, не менше. А ти забрав посвідчення? Да. Взагалі черги ніякої не було, за одну секундочку забрав посвідчення, пішов проголосував. А я тут до сьомої сидів. You wanna be an American idiot. Це Ілля на скеруванні. Да, epic fail. Він не проголосував на виборах. А так, у комуністичної партії України було б на один голос більше. Чернігов Україна. Чернігов тебе влаштовує? Чернігов тебе влаштовує? Чернігов forever! Привіт, привіт, чувак з Чернігова. Доброго вечора чи ночі вам. Ну, да, тобі видніше, у вас там як у Чернігові? Котра година в Чернігові зараз? Там майже Новосибірськ. Майже скільки? Ну, до речі, ця інформація не є такою вже смішною, як виявилось, для глядачів з Чикаго. Давайте, яка в нас година зараз? У мене зараз... Без 24. 24 ночі, як і у вас. Ага, розповідає, що тебе змусило майже о 4-й ночі зателефонувати на громадське? Мене змусило зателефонувати на громадське десь о 2-й ночі, мабуть, Середюку. Але поки я дозвонився до вас, вже майже... От, зараз, секундочку, я покажу, хто винен тому. Кирило, іди сюди. Да. Ні, просто я не буду брати за це на себе відповідальність. От є хлопчик, його звуть Кирил. Він не хотів, щоб ти був почутий. Зайди в кадр. Головне завісти. Він не хотів, щоб ти був почутий. Він сьогодні відповідальний за все погане. Все, йди. Упаніємо. Іди працюй. От, все, бачиш, я склав відповідальність. І що ти хотів сказати Сиротюку? Сиротюку я хотів сказати, що це, мабуть, останній шанс націоналістичних сил, котрому дають громадяни України свою якусь, не знаю, там, визначеність. Бо якщо вони зараз не спрацюють, більше таких шансів, мабуть, не буде. А ти за кого голосував? Щоб ми просто, якщо не секрет, тобто, ну, не хоча б... секрет. Я вже ж, все вже ж можна казати. Ну, не знаю, може у вас там якісь репресії за те, що ви голосуєте не за того, за кого треба, я не знаю. У сусідів чи у мами, чи... Ну, аж у вас там на Чернігівщині далекій. Ні, у нас такого... Вдома у нас нема такого. Да, розказуй. Ну, я голосував за свободу. Ага, от бачиш, тобто, ну, насправді це дуже правильно. Тобто, ти за когось голосував, значить ти його більше маєш контролювати і більше до них вимог. Бо я, наприклад, там... А, якраз йому і хотів сказати, що треба якось вдаліше працювати, чим... Хто такий синій?
Ну, подивимося, скільки в них там буде. Ти задоволений насправді їхнім результатом? Ти скільки прогнозував, чи думав, що буде більше? Я сподівався, що вони пройдуть. І мої сподівання, наскільки я бачу екзит-поли, вони справдились. І це мене... Угу. Друже, а що у вас там в Чернігові з мажоритарниками? А то ми про Одесу говорили сьогодні, про Кіровоградську область ми говорили сьогодні. Англія, Лондон нас дивиться, Одеса, Суми, Дніпропетровськ. Відійди від мого ноута, це приватна власність. У нас, наскільки я побачив, є таке теж громадське Чернігово. То хлопці ходили, питали там у дівчат. А вони, до речі, дуже прикольні чуваки, я думаю, вони розкрутяться, будуть жечі. Ну, сподіваюсь, так. Ну, то я сподіваюся, що не тільки вони будуть жити, а і... І ми, можливо, колись почнемо. Я сподіваюся, що і молоді люди Чернігова теж будуть жити колись. Ну, ти жжеш? Інколи, інколи. Спеціально показуємо чувака, який написав, коротше, чат вони не читають. Ми його не тільки читаємо, ми його ще й показуємо, ще й показуємо в ефірі всім, так що не матюгайтеся. Так. Ні, ідея в тому, що ми чат повернемо, просто, ну, уявіть, зараз ти розкажеш про своїх мажоритарників, там просто весь розклад з чатом такий, ну, і ви там, в країні війна, ми там розказуємо, там загинули якісь люди, все, і тут якась, ну, там, чуваки за бабки пишуть просто якийсь бред, ну, навіщо я мушу це читати? Але отак, якщо, коли є можливість просто, ну, наприклад, ти щось написав там в чаті, там є трошки затримка, майже хвилину виходить, але можна якось комунікувати, тоді в тому є сенс. Коли це, знаєш, як на, вибачте, на шустері, коли там типу, кнопки, як мав потичеш, там, типу, от я там підтримую або не підтримую. А тим часом лідер опозиційного блоку передає привіт місту Хмельницький, Юрій Бойко. Ні, то якийсь інший Юрій Бойко, я думаю. Але тепер давай, я хотів почути про мажоритарників, тому що реально, ми такі, знаєш, Чернігів він близько, і ми ігноруємо його існування, ну як там, типу, Одеса актуальніше. Я тож... почув на мажоритарку на декілька округів, і я знаю мажоритарників і з одного, і з іншого боку, і... В принципі, вам прізвище потрібно назвати? Ні, я маю на увазі, ну там було з кого вибирати чи ні, хоча б такий розклад. Тому що були округи, де реально ти думаєш, типу, вибрати оцю купу чи ось цю купу цього самого. Про декого я чув з позитивного боку, про декого чув з негативного боку, про декого я зовсім не чув. Ну зрозуміло, ну такі завжди є, це стандартний розклад, типу. Ну ти знайшов свого кандидата? Так, свого знайшов. А тепер давай, конкурс кожного року 27 жовтня о 3-й ночі 45 хвилин ми... Можна я пропозицію? Так, от я якраз хотів пропозицію тебе почути, тому що ми насправді тут, знаєш... Можна як Богдан скажу? Зараз він повернеться, поверніть Богдана, будь ласка, в студію, він просто кудись схопив баян і побіг. Богдан, тобі пропозиція якась має бути. Повертайся. Повертається чи? Так, да, зараз він повернеться одну секунду буквально. Він по чай бігав просто. По каву. А, по каву? Я теж хочу, до речі, каву. Але давай, це пропозиція для Богдана. Я буду контролювати. Я зрозумів. Богдане, ви тут? Я є, я. Так, то я просто вас не бачу. Дивіться, у мене така, не знаю, то, може мені так показалось. Що ви почали якось співати пісню одну, і вона з прізвища там почалася там. Аваков! Ні-ні-ні, а там спочатку... А вона спочатку Азаров звучала, да? Так, да, інша Азаров спочатку, да. Ну а тепер я би... Турчину! А вона завжди актуальна, да? Ну да. Хотів би вам запропонувати, щоб була якась там, не знаю... Ротація? Щоб, да, щоб люди були, і вони вам підказували, що Богдане, а можна зараз заспівати про того? І щоб ви там заспівали. А ви думаєте, що... А ви думаєте, що вони не підказують? А зараз смився, тому що я про нього заспівав, чи що? А до речі, знаєш, космос, він так побудований. Цей ефект метелика і вся ця фігня. Тітушки не зникли. Так, згоден. І щоб ви так от десь якось, не знаю, щоб так Арсеній, там, я не знаю, може басів трошки додати, щоб він якось... Так, зіграй, ВВ, я прошу хоч не надовго. Спеціально для альтер-его, а також для нашого глядача з Хмельницького, музична пауза на громадську. А, окей, а кого, замов когось, і зараз він з'явиться у пісні Богдана Кутєпова. Ні, замовити я не хочу, бо це якось... Ти будеш, як, знаєш, як кілера купив собі на тиждень.
Ну нічого, давай, матимеш ідеї, пиши нам. Тобто просто там френдся в Фейсбуці. Тільки прохання, якщо френдишся, пиши якесь будь-яке повідомлення, типу я чувак з Чернігова, і я тоді пам'ятаю, бо там знаєш іноді ну, боти додаються, бо ще ж таке. Все, друже, давай. Удачі. Гарної ночі. Кількість глядачів, враховуючи, що переважна більшість наших глядачів українці, а в Україні дійсно добігає вже четверта година до свого завершення, і скоро почнеться п'ята година. І за цей час навряд чи вийде новий брифінг якогось із голів штабу, який зачитає вам регіональні нові рейтинги. Дальше і до ранку всі встануть, включать. Скрипін питає, що еспресо. Там, а що там Ілля сидить? Ну, а що він не дивиться ефір? Дивися, ви бачите, що там Ілля сидить. Ілля урівноважує. Москва! Дзвоніть нам на скайп. Москва! Дзвонять колокол. Москва! Золотий купол. Москва! Ну і так далі, це Газман. Чуєш, чувак, в Волновасі почались бойові дії. Добрий вечір. Да ладно. Роботу ОВК-60 призупинено. Чекай, тоді почекайте, глядач, давайте відставимо баян, тому що так не можна мішати на одну пічку. Ні, це насправді, так, да, ну, є повідомлення, просто ні, насправді щойно з'явилось. В Волновасі почалися бойові дії, робота ОВК номер 60 призупинена станом на, зараз я кину, да, на плазму. Москва-Росія. Да, Москва-Росія ми включимо за одну секунду. Що? Так, станом на другу ночі, 27 жовтня, у місті Волноваха Донецької області, недалеко від місця знаходження ОВК-60, розпочалися бойові дії, через що члени окружної комісії тимчасово призупинили роботу. Про це повідомляють спостерігачі моніторингової компанії КВУ та громадянської мережі «Опора». Близько однієї години тому в місті почався артилерійський обстріл. Недалеко від будівлі, в якій знаходиться окружна комісія, чути потужні вибухи. Через це члени комісії прийняли рішення призупинити приймання та обробку виборчої документації від дільничних комісій. Члени ДВК повідомили про небезпеку. Разом з цим члени ОВК не залишають приміщення комісії та готові поновити роботу після закінчення бойових дій. Палити почали в Волновасі. Тобто я подумав, ну це ну палити. За цією інформацією не штурм, це артилерійський палити. Обстріл. В смислі палити. Ну, палити. Стріляти, валити, обстрілювати місто. Ну то така штука. Ну будемо чекати на більш детальну інформацію. Є повідомлення. Власне, от, від ми опори. Не забуваємо, що саме завдяки ну заради такої інформації і є цинічне чергування. Да? Те, що ми тут гонимо, звісно, це все наповнення таке ефіру. Ми могли показати вам, як це, повтор денного шоу. Ні, насправді у нас купа сюжетів. Там, де сидить якийсь класний гість і каже, типу, я прогнозую, що, і там якісь старі ці, ну знаєш, старі ефіри. Ні, насправді, от дивись, на цей момент у нас є сюжети з усіх фактично штабів, які вже змонтовані, ми їх ще не показали, тому що я тут не затикаюся просто. Ти? Я забагато говорю. Ну, ще Скрипін забагато говорив. Зараз хіба. Ну, зараз ще ти зараз трошечки. Ну, особливо Ілля. Ілля взагалі не говорить і говорить, не дає слово. Не дає нам слово сказати. Не закривай мені рот. Ні, насправді, у нас є слухач, глядач, слухач, я вже заплутався. З Москви. У нас є привіт. Слушатель, це постійний зритель громадського. Якийсь бандерівець, мабуть. Привіт, друже. Саме так. Привіт. А, да. Як звуть, представляється. Василь? Я сразу говорю, что я буду говорить по-русски, потому что я хорошо, в принципе, но, понимаю но по-украински, но это такой балбес, который вырос в Запорожье и... Вимикайте, він москаль. Ти цього очікував зараз, так? Він просто пояснив, що він говорить. Я просто говорю, що якщо я буду говорити по-українськи, я буду говорити по типу як Кличко. О, ні, тоді говори російською, чудово. Так, добре. Чому позвонив? Я смотрю вас сьогодні з 11 или з 12 дня. Вот. Наслаждаюсь. Сначала Скрипина. Скрипина включали, было очень круто. Скрипина отдельный. Привет, чувак, я скільки нас не витримую. Тільки Костя Базіченко. Да, єдина людина, яка скільки витримує, це Костя Базіченко. Це, хлопчик, ви його не бачите, його тут немає, але він фактично з першого дня нашої роботи нарізає всі ці відео, вигадує до них заголовки і вантажить їх на він YouTube. Він завтра візьме оці півтори години, викладе на YouTube, не завтра, ну завтра. Ну я б реально на другий він день роботи працює. Просто вийшов би у вікно. Досі працює, да? Досі працює. Але стоп, давай послухаємо, ну блін, людина з Москви подзвонила, слухати ці наші брідні, і, до речі, в нього не 3:50, в нього ще пізніше. Ні, у нього 2 часа. Почти 5, так. Да. У нього почти 5. Але тепер давай, слухаємо тебе. Я от хочу обратить внимание, кстати, на один вопрос. И с людьми в Фейсбуке общался, и ВКонтакте, и смотрю и в Твиттере, и «Украинская правда» ретвитит, что очень многие голосовали за правый сектор. Ну, люди выкладывают и бюллетени, и фотографии. А правый сектор даже не, даже 3% не набрал.
Вот. И это довольно странно. Хотя, может быть, это мы такие интернет-пользователи, там все голосуем за правый сектор, а на самом деле... Может, це у вас якийсь тренд, флешмоб, не знаю, щось в такому стилі. Ну, здається, перемогла там самопоміч, правильно виходить, за результатом? Так, вроді як говорять, теж. Ну, теж неплохо. А чому ти голосував за правий сектор там? Ми вже можемо про це говорити, вже ж, типу, підрахунок. Яка мотивація? Ми не хочемо, щоб до тебе зараз приїхали якісь там пани з певних установ. Ні, не хочемо. Навіщо пани нам ці скандали? Пани чубляться у хлопів. Да, насправді, яка мотивація? Це, типу, поржать чи серйозно така от... Правый сектор, давно в принципе, за ними слежу. Сначала у меня была тоже негативная реакция, хотя я был изначально за Майдан, не за первый, за второй. Я приезжал на Майдан. Но сначала, когда они первый раз, 1 декабря, да, по-моему, были возле, были на Грушевского, тогда все говорили, что провокатор. Но потом это была, в принципе, по сути, движущая сила Майдана. Возможно, и нет, никто этого не знает. Но мы сейчас видим, что тот же Ярош воюет. И это подтверждают и Семенченко подтверждает, ну и разные другие командиры. То есть эти люди что-то делают, эти люди не пиарятся, эти люди не тратят деньги на билборды и так далее. Вот. Пока они. И... Там поступово, мы говорим с вами, там поступово выходят и уходят додому. Там звукорежиссер уже спит, короче. Режиссеру скоро уже не будет кому эти кнопки переключать. И тогда вы змушені будете лишитися в нашем эфире до самого ранку, если не будет кому вас вимкнути. Чего? Кстати, спасибо большое Боди за песню про Яроша. Я ее каждый раз ставлю в офисе. Уже всем надоел с этой песней. А, да, до речі, крута пісенька була, да, дай п'ятішку. Це так, я так до ранку буду задовбувати, це єдиний спосіб мені тут не заснути. А на самом деле, все эти вечерние эфиры очень крутые, потому что я Владимир Громадский смотрю с самого начала практически работы Громадского. И, например, когда оставался Скрипин, и к нему приходил журналист с московского... Кучерявый. А, Сакен. Сакен, да, Мурза, да. Да, то эти эфиры можно было слушать до самого утра. И многие их слушали, тогда и тоже были большие рейтинги. Там по 3000, 3 утра, но 3000 было. Сакен вночі мав прийти сьогодні до нас теж, але я думаю, він просто цього моменту не дожив фізично. Давай напишемо смс. Він тобі, не треба, людина лягла спати. Ні, напиши, ти где напиши? Почему тебе здесь нет, типа, в таком стиле? Нет, насправді, ну він крутий дядько, типу, ми любимо з ним говорити, з ним завжди є про що поговорити. А кого б ви ще хотіли вас в ефірі бачити, до речі? От хто із тих таких гостей, які там, типу, от по вас б'ють, як по цільовій аудиторії? По цільовій аудиторії? Всіх політиків треба запрошувати. До Скрипіна. Да, в першу чергу до Скрипіна, щоб він їм давав просратися. А потім вже... Ви сказали просратися? Да. Не хватає, звісно... Ви сказали просратися? Так. Ви дзвоните в ефір телеканалу і кажете просратися? Це... Як можна? Це... А смотрит всего лишь на 1970. О, і ще 100 чоловік ушло, короче. Нормально. Це через вас, це сотні ми втратили, насправді. От, насправді, дивіться, як вам така ініціатива? От, нові люди приходять в парламент, і всі ці свіжі чуваки, яких ще не було у нас в ефірі, тобто ті, хто вперше в парламенті, ми їх спробуємо як можна швидше всіх прогнати через ефір, тобто перевірити, хто є хто, хто там на чому акцентує увагу, хто на які питання не любить відповідати. Ну, відразу, щоб розуміти, до кого як став. Хто і хто. Так, тому що, наприклад, я замітив, після першого Майдану, ну, я не знаю, я не можу говорити, звісно, за всіх, а говорю за себе. Після першого Майдану більшість людей, ну, не більшість, пусть меншинство, да, стали розуміти, хто є хто із наших політиків. Да, потім розчарувалися. Но все равно открылись глаза, потому что такого при Кучме не было. Никто не знал, никто такой зять Кучмы толком, никто не знал, кто такие остальные олигархи. Сейчас, после второго Майдана, мы уже практически знаем о каждом олигархе, о каждом нехорошем депутате и так далее. А сейчас пришли новые люди. Там, тут та же самая самопомощь, очень хочется узнать, кто и что из себя представляет. Я, например, как человек, который... задействован в IT, мне интересно, как в Украине будут дальше продвигаться. Потому что я не намерен оставаться там жить в Москве или в России. Я хочу, чтобы вы сейчас связались с Украиной. Мне интересно, как дальше у нас будет продвигаться, например, IT-сфера.
Палашов, например, ездит на Тесле, да, но будут ли поддерживать электрокары у нас на правительственном уровне, а не только на уровне олигархов? Построят ли те же заправки, уберут, как в России, например, убрали налог на электромобили и так далее. Интересно поэтому узнать о новых политиках, кто они, что они, какие у них минусы и так далее. Потому что, например, опять же, ушел Ещенко, ушел Мустафа, то есть, я понимаю, не будет программы, которую они вели вдвоем.